Весна. Весна. Тепло. Тепло. Танути. Танути. Світло. Світло. Промені. Промені. Сонце. Сонце. Світити. Світити. Цвісти. Квітнути. Цвісти. Квітнути. Квіти. Квіти. Цвіт. Цвіт. Бруньки. Бруньки. Дерева. Дерева. Яскравий. Яскравий. Рости. Рости. Дощ. Дощ. Парасолька. Парасолька. Сад. Сад. Город. Город. Саджати. Саджати. Копати. Копати. Поливати. Поливати. Рослини. Рослини. Насіння. Насіння. Сіяти. Сіяти. Тварини. Тварини. Птахи. Птахи. Співати. Співати. Літати. Літати. Прокинутися. Прокинутися. Вилупитися. Вилупитися. Народитися. Народитися. Тюльпан. Тюльпан. Нарцис. Нарцис. Металик. Металик. Веселка. Веселка. Комахи. Комахи. Великдень. Великдень. Річка. Річка.
Трава, трава. Роса, роса. Небо, небо. Хмари, хмари. Сонечко, сонечко. Листя, листя. Гілки, гілки. Життя, життя. Ожити, ожити. Природа, природа. Повітря, повітря. Свіже повітря, свіже повітря. Запах, запах. Пахнути, пахнути. Прогулянка, прогулянка. Прогулюватися, прогулюватися. Хороший настрій, хороший настрій.